Нещодавно Байден офіційно фактично дозволив бити по прикордонню Білгородської області, зокрема, так, тобто звідки росіяни намагаються наступати на Харківську область і звідки запускають свої ракети. І от сьогодні, вчора ввечері, точніше, вийшла нова стаття від Політіко, і от Політіко каже, що вони поговорили як із радником нацбезпеки США Джейком Саліваном, а також поговорили ще з двома неназваними джерелами, але це також американські чиновники, і навіть маємо уточнення стосовно того, куди саме Україна може бити західною зброєю по території Російської Федерації. І от виявляється, кажуть Сполучені Штати, кажуть оці от джерела, що Україна може використовувати американську зброю для ураження будь-де у прикордоні російських сил, які атакують зі свого боку кордону. І мова йде не лише про Харківщину. Каже видання, що ця така ледь помітна зміна в меседжах офіційних американських осіб сталася всього через кілька тижнів після того, як США дали Києву зелене світло щодо завдання якраз ударів всередині Росії у відповідь на оцей такий напад, нібито на місто Харків. І тоді американські посадовці наголошували, що ця політика обмежується виключно Харківською областю. Ми пам'ятаємо ці брифінги, і неодноразово американські чиновники на офіційному рівні говорили про те, що ця політика не зміниться. І от маємо зараз таку от зміну тільки виключно через Харківську область, через те, що Росія туди намагається так просувати свої сили. Але з того часу, як нагадує Політіко, українські війська щонайменше один раз використовували американську зброю для завдання ударів по території Росії. Тоді вони знищили цілі в місті Білгород і зуміли стримати російський наступ. Ми також з вами добре пам'ятаємо ці моменти. Вони з'являлися масово у телеграм-каналах, відеоролики. І от пише Політіко, що українські та інші європейські офіційні особи тиснули на США, щоб ті ще більше послабили свої обмеження, дозволивши Україні завдавати ударів по будь-якій точці Росії. І от якраз Саліван нещодавно на днях заявив в інтерв'ю одному з американських видань, що така угода з Україною про удари американською зброєю по Росії поширюється вже на будь-яке місце, де російські війська перетинають кордон з російської сторони на українську сторону, щоб спробувати захопити більше українських територій. Тобто, очевидно і зрозуміло стає, що тепер західною зброєю ми можемо бити не тільки по Білгородській області, але й по тому прикордонню, яке межує із Сумською областю. І от якраз Політіко нагадує, що останніми днями Росія заявляла, що може незабаром наступати на північно-східне місто Сум. І якщо це станеться, політика дозволу ударів наданою зброєю буде застосована і там, додав Саліван. От пряма мова, що він сказав американський чиновник, каже, справа не в географії, справа у здоровому глузді. Якщо Росія нападає або збирається напасти зі своєї території на Україну, є сенс лише в тому, щоб дозволити Україні дати відсіч силам, які б'ють по ній з іншого боку кордону. І от також, крім того, крім цих офіційних коментарів, ще були два коментарі від анонімних джерел, чиновників американських, які також стверджують, що дозвіл Україні завдати ударів по території Росії є відповідь на вогонь з будь-якої точки кордону, не є зміною політиці з моменту ухвалення Харківського рішення, а спочатку цей крок розглядався лише в контексті наступу на Харківщину. Але це не виключає можливості завдання ударів у відповідь на інші такі транскордонні напади. Тож бачимо, що мова Салівана, тим не менш, так серйозно відрізняється від того, що говорили ці американські чиновники ще в травні. І от коли тоді була розроблена ця нова американська, скажімо так, політика, але ми бачимо, що навіть за оцей такий короткий проміжок часу дуже змінюються оці червоні лінії американців, які були раніше. І якщо ми не могли навіть уявити, що потенційно західна зброя може бути застосована на території Росії, то тепер ми розуміємо, що цілком українські сили можуть атакувати скупчення російських військ на прикордонні, яке межує, власне, з нашими областями, де росіяни намагаються наступати. Ну і Путіна дуже турбує той факт, що дійсно західні союзники дозволили Україні чи погодили удари України по прикордонних територіях Росії. Спочатку дійсно Білгородщина, тепер, можливо, і на Курську область поширяться ці удари. Побачимо, як воно буде згодом. Власне, дійсно, Україна мала би собі забезпечити, скажімо так, можливість превентивно бити по всіх прикордонних районах і областях Росії, чи це Брянська область, чи Ростовська, чи Краснодарський край. Для цього всього варто дійсно залучати
західне озброєння, високоточне і далекобійне. Путін коментував цю тему під час свого візиту і в Північну Корею, і в В'єтнам. В В'єтнамі, перебуваючи, він, зокрема, обмовився, що не було взагалі такого наміру на Харків наступати і Харків окуповувати, лише створити хотіли вони санітарну зону, росіяни, от у Харківській області, аби по Білгороду не прилітало. Натомість отримали по Білгороду ще більше ударів, принаймні по Білгородській області. Ну і, власне, зараз ми бачимо, що після того, як було дозволено використовувати західну зброю, Харкову трохи порівняно стало легше в контексті ударів російськими кабами та іншим озброєнням. Іноді все ще такі удари відбуваються, але все ж таки їхня інтенсивність суттєво не зменшилася.